Серйозно. Хмельничанин Андрій Моїсеєнко ввечері після роботи, як завжди, припаркував свій автомобіль біля під'їзду будинку, а вже вранці виявив, залізного коня вкрали. Сигналізації в автомобілі не було, був центральний замок, двір тихий, двір закритий, виїздів з двору немає, виїзд тільки один. Ну, ситуація така в дворі перший раз. Про зникнення автівки чоловік одразу повідомив правоохоронців, і вже близько 23-ї години того ж дня міліційний патруль помітив зниклу машину, що рухалася містом без увімкнених фар на великій швидкості. Ми з напарником розпочали переслідування даного автомобіля. Водій не реагував на наші вимоги про зупинку, тобто включені були світлові та проблискові маячки. Водій тільки збільшував швидкість, їхав по всій дорозі, створював аварійні ситуації іншим учасникам дорожнього руху. Зрештою, переслідування завершилося блокуванням, а зловмисники, зрозумівши, що справа пахне смаженим, подалися навтьоки. Нами було вжито заходів щодо їх переслідування та було затримано одну особу. В подальшому було доставлено її в Юго-Западний відділ для вияснення питань по суті. В подальшому також був відпрацьовано мікрорайон, в якому ще було затримано двох осіб, які були причетні до даного злочину. За вояж на краденій автівці та біг на випередки з правоохоронцями, зловмисникам світить до 5 років за ґратами. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України, максимальне покарання, за яке передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. В ході досудового розслідування маємо встановити особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення, та вжити заходів щодо притягнення її до кримінальної відповідальності. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.